пляти на Києві. А дідусик може? Та ми аж кривляємо дідусик. Скажіть, будь ласка, а Ягуар? А Вінницький Ягуар зараз на Грушевського. Ви кажете, що працівники міліції Вінниці не участвують там, на Майдані? Ні. Русин сказав, що Беркут є. Я вам точно скажу, що внутрішні війська наші Вінницькі, місто Вінниці, 3008, з 21 на 22 в ніч, коли вбили двох цих активістів, вони там стріляли теж. Наші вінницькі ВВшники. 3008, це я вам точно говорю, я їх бачу. Я там декілька кого знаю. Вони стріляли, і вони, кстати, вони активно дуже стріляли. Вони дуже активні. Кого захищає міліція? То через що я говорю, що не треба. Конечно. Будь ласка, вінницькі пару карбованців на Майдан можете пожертвувати? Конечно. Зараз я підійду. Я хочу, як ви кинете. Ви хочете стріляти, то?